Росія заплатить за всі злочини, і це вже беззаперечно. Генасамблея ООН більшістю голосів ухвалила спільну резолюцію про механізм компенсації збитків, завданих Україні повномасштабною російською агресією. У дописі на своїй сторінці у Фейсбук голова Верховної ради Руслан Стефанчук привітав надзвичайно важливе рішення для України та подякував усім державам-членам ООН, А це 94 країни, які підтримали резолюцію. Це колосальна підтримка для України та фундаментальних цінностей і правил, написав очільник українського парламенту. Це ще одна важлива перемога на дипломатичному фронті і ще одне нагадування Росії, що світ не буде мовчки спостерігати за тим, як вона порушує міжнародно визнані кордони незалежної держави. Синонімів слову злочин ніхто не шукатиме, шукатимуть механізми компенсації, виплати репарацій, і Росія платитиме так кажемо ми і так сказав світ. Початок покладено. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Час розплати для держави терориста РФ неминуче настане. Розплачуватися за скоєні воєнні злочини та за події на Україні та українському народові шкоду доведеться довго і багато. Так, заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк відреагувала на ухвалену ООН резолюцію щодо репарацій, які Росія має виплатити Україні. Генасамблея ООН проголосувала за безпрецедентну резолюцію щодо необхідності створення міжнародного механізму та реєстру для відшкодування збитків, втрат або шкоди, що є наслідком міжнародно-протиправних діянь Російської Федерації в Україні. Проект резолюції було підготовлено Україною разом із півсотнею держав. Резолюцію підтримали 94 країни. Агресор заплатить за все шлях до конфіскації російських активів за кордоном та передачі їх для відшкодування нанесених Україні збитків відкрито. РФ це не до імперії, яка не має морального права залишатися у міжнародних організаціях. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Повідомляє прес-служба апарату Верховної Ради. За інформацією першого віцеспікера, український парламент на найближчому засіданні звернеться до держав групи 20 із закликом виключити Росію з її складу. Українці, як ніхто інший, розуміють, що Росії не місце у нормальних спільнотах G7, G20 – це не усталені міжнародні організації, як, наприклад, ООН, НАТО або ЄС. Парламенти країн не голосують за перебування своєї чи інших країн, тому питання виключення Росії має вирішуватися легше. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Виключення Росії з групи 20 – це лише справа часу, вважає Олександр Корнієнко. Багато країн засуджують анексії, вбивства та ракетні атаки, які скоює Російська Федерація як держава-терорист. Це поганий прецедент для світу, який водночас також не визнається у багатьох країнах африканського континенту. Україні потрібна більша координація та взаємодія з європейською та венеційською комісіями щодо оцінки євроінтеграційних законопроєктів, що напрацьовані Верховною Радою України. Під час зустрічі з віце-президенткою Європейської комісії з питань цінностей та прозорості Вірою Юровою, члени комітету з питань інтеграції України до ЄС обговорили кандидатські завдання України. Голова профільного комітету Івана Климпуш-Ценцадзе зазначила, що законодавча скоординованість з європейськими інституціями допоможе не тільки швидко, а й якісно виконати амбітні задачі України. Вона наголосила на важливості законопроєктів про медіа, про вдосконалення процедури відбору кандидатів на посаду судді Конституційного суду України, а також проєкту закону про національні меншини. Українці, зменшуючи споживання електроенергії, економлять більше половини потужності Хмельницької АЕС, переконаний голова комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Про це на офіційній сторінці Верховної Ради повідомляє прес-служба. За словами політика, добровільне зменшення споживання пришвидшить стабілізацію пошкодженої російськими ракетами енергосистеми. Складною досі залишається ситуація з електропостачанням в Києві та області на північному сході країни в Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській та частково Черкаській областях. На дефіцит електроенергії впливають також температурні коливання, що можуть значно ускладнити стабілізацію роботи вітчизняної енергосистеми. Варто пам'ятати, що добровільне зменшення споживання, особливо у вечірні години, допомагає енергетикам працювати над ремонтом об'єктів енергетичної інфраструктури. Українці прислухаються до прохання зменшити споживання електроенергії. Якщо говорити у масштабах всієї країни, економія становить близько 10%. Це суттєвий показник. Андрій Герос, голова комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Робота аграріїв прифронтових територій це приклад для наслідування. Вважає голова комітету з питань аграрної та земельної політики Олександр Гайду. Зокрема, на Дніпропетровщині працюють нині сотні підприємств, що дбають про продовольчу безпеку країни. Наголосив голова профільного комітету на зустрічі з аграріями цього регіону. Інформує про парламенту. Незважаючи на постійні обстріли та активні бойові дії у сусідніх областях, проблеми з логістикою та ресурсами, місцеві аграрії демонструють чудові результати зі збору урожаю та сівби оземини. Внесок регіону у стабільність продовольчої ситуації в Україні під час війни надзвичайний. Переконаний, що майбутнє саме за аграріями, які можуть не просто виживати, але й змінюватися та розвиватися у таких надскладних умовах. А законодавці своєю чергою будуть працювати над створенням відповідних умов. Олександр Гайду – голова комітету з питань аграрної та земельної політики, найбільше аграріїв непокоїть питання логістики, вивезення урожаю з під обстрілів, високі ціни на мінеральні добрива, труднощі з маліурацією та зрошенням полів, за словами політика, всі проблемні питання сільгоспвиробників мають бути почуті та вирішені.